Тісторозкатка DRM-403MP чи тісторозкатка Farina Electra? Що все ж таки краще обрати? Після перегляду цього відео вам точно буде простіше зробити свій вибір. Обидві тісторозкатки вироблені в Україні і відносяться до класу електричних, де рух валків здійснюється за допомогою електричного привода, а подача тіста – вручну. Розкатки виготовлено з нержавіючої сталі. Згідно технічних характеристик, загальна довжина валів складає 40 см. Хоча за рахунок бокових захистів у тісторозкатки Farina Electra фактично довжина валів дорівнює лише 37 см. Різниця і в діаметрі валів – DRM 60 мм, Farina 50 мм. Farina Electra має компактніші розміри. Електрична тісторозкатка DRM-403 поставляється у трьох модифікаціях – DRM-403, DRM-403MP та DRM-403P. DRM-403 має маленьку потужність – всього 60 Вт. DRM-403MP має збільшену потужність, яка складає 120 Вт. DRM-403P потужністю теж 120 Вт, призначена для розкатки тіста під церковні просфори. У даному відео розглянемо саме DRM-403MP. Поставляється повністю в зборі. Має нахилену на 45 градусів платформу. В комплект входить педаль. Натискаючи на педаль ногою, вмикається двигун і обертаються вали. Як вже було зазначено, потужність двигуна моделі DRM-403MP складає 120 Вт. Перед використанням тісторозкатки Farina Electra потрібно встановити лоток для подачі тіста та спеціальну захисну решітку. Для цього вам знадобиться викрутка. На панелі управління розміщена кнопка включення, роз'єм для педалі і кнопка реверсу. Рух валків здійснюється за допомогою електричного привода потужністю 250 Вт. Вмикається за допомогою педалі. У свою чергу в тісторозкатці DRM-403MP педаль не знімається і кнопка реверсу не передбачена. Далі прошу особливої уваги. Тісторозкатка DRM-403MP має повністю виточені вали. Вони рівні і повністю прилягають один до одного, створюючи рівну по площині заготовку. У моделі Farina Electra виробник виготовив вали зі зварної труби. І хоча труба досить якісно шліфована і зварний шов ви, скоріше за все, не помітите, досягти рівної по площині заготовки вам, на жаль, не вдасться. Допускається, що зварні труби з тонкого металу можуть бути злегка гнуті. Це стає видно, коли звести вали в положення нуль. При обертанні спостерігаються щілини між валами. Тобто в деяких місцях вали щільно не прилягають один до одного. Якщо згідно технології, яку ви використовуєте, допускається невелика похибка в загальній площині заготовки, то переживати з цього приводу не варто. Діапазон регулювання товщини тіста у DRM складає від 0 до 30 мм, у Farina Electra від 0,2 до 15 мм. Регулювання відстані між валами, а відповідно товщини заготовки у DRM-403MP здійснюється за допомогою спеціального гвинта однією рукою. В свою чергу у тісторозкатці Farina Electra два регулятора. Обидві тісторозкатки відносяться до класу професійного обладнання та мають металеві шестерні. Працюють від мережі 220 вольт. Як було зазначено, тісторозкатки відрізняються потужністю. Даний параметр напряму впливає на продуктивність, особливо якщо мова йде про розкатку крутого тіста. До прикладу, в ручних тісторозкатках продуктивність в основному залежить від людської сили, в електричних – від потужності двигуна. Отже, зважаючи на цінову відмінність, ви обираєте між тісторозкаткою DRM, потужністю 120 Вт, габаритнішою, важчою, але з виточеними рівними валами і діапазоном товщини заготовки від 0 до 30 мм. Та тісторозкаткою Farina Electra, потужністю 250 Вт, компактнішою, легшою по вазі, з функцією реверсу двигуна, але з валами зі зварної труби.
Спеціалісти компанії FoodService рекомендують дані тісто-розкатки для щоденного використання в умовах комерційного навантаження для приготування напівфабрикатів, вареників, пельменів, равіолі, круасанів, церковних просфор та багато іншого. Тож визначайте параметри, якої з них найбільше відповідають вашим критеріям вибору, та замовляйте в інтернет-магазині компанії FoodService. У компанії FoodService представлено тісто-розкатки різних виробників. Детальний опис, характеристики, ціни та відгуки ви можете подивитись на сайті компанії за посиланням в описі знизу під цим відео. Підписуйтесь на канал компанії FoodService, коментуйте, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди.